Так, а поки ви дивилися сюжет, до нас приєднався гість Володимир Воля, міжнародний експерт. Доброго ранку, пане Володимире. Доброго здоров'я. І одразу я хочу почати з питання. 6 років тому були підписані Мінські угоди. От, на вашу думку, чому досі їх не виконали і взагалі чи можливе їхнє виконання? Справа в тому, що їх-то можна виконати, ті Мінські угоди, от якраз, якщо мати на увазі от саме цей текст повністю, да, в усіх його аспектах. Але це гіпотетично, тому що, якщо реалістично говорити, то в українському політикумі, в Україні немає такої кількості народних депутатів, і це ми бачимо вже по попередньому скликанню Верховної Ради і по цьому. Тобто такої кількості депутатів, яка б проголосувала за таке беззастережне повернення кордону після виборів. Ми бачимо, що формули, дискусії з приводу формули Штайнмаєра, вони тривають. Ця формула поки що не імплементована українськими законодавцями. І другий момент, це найбільш такий проблемний і нереалістичний взагалі, це особливий статус, який прописаний в Мінських угодах, і який не просто прописаний, а вказані параметри – це безнумерні пункти після пункту 13. Тому гіпотетично ці Мінські угоди може колись, там не знаю що, раптом, да, хтось розраховує, можна виконати. Але якщо говорити з точки зору реалістичності, то саме оці пункти, особливий статус, вони виглядають зовсім такими, що не можна реалізувати. І тому фактично зараз йдеться про що? Дискусія з приводу того, що робити далі з Мінськими угодами. І тут є аспект, якого дотримуються зараз президент і його команда. І днями з нагоди 6-ї річниці було багато коментарів. І президент, коли був на передовій, там біля лінії розмежування, теж сказав, ну, мовляв, я виступаю за те, щоб в рамках існуючих Мінських угод пункти визначити чіткі пункти, послідовність чітку, їх терміни виконання і таке інше. Все це насправді якась ілюзія, яка підтримується у президента колом наближених до нього людей. Чому це ілюзія? Тому що, що б ми не робили, які б ми дорожні карти і чіткі пункти графіки не робили, все це можна застосувати до усього, що прописано в пункті, де чітко написано кордон після виборів. Від того, що будуть якісь чіткі графіки, це не змінюється. І це одна з головних перепон для того, щоб реалізувати Мінські угоди. До речі, це якраз хотів сказати, я забув. Мінські угоди можна реалізувати, лише провівши найважливіші їхні моменти через законодавчий процес в Україні. Так от, оце якраз оця частина не може бути реалізована, да? Як там не крути ці дорожні карти. У тій редакції, які вони існують так, зараз, їх неможливо реалізувати. Тому так, зараз є така дивна думка. Читав народний депутат з профільного комітету по безпеці, вилетіло з голови його прізвище, так він писав, що існують ворожі наративи, Росія намагається зробити винною Україну у виході з Мінських угод. Я вам скажу так, що це не агенти Кремля говорять, що з Мінських угод Росія Україна повинна вийти. Нічого не буде в тому поганого, якщо правильно розставити акценти. Насправді у Росії є 3 інструменти, за допомогою яких вона намагається, перше, змусити Україну виконати оті пункти, які Україні шкідливі. Друге, і не змусити Україну якраз нікуди не виходити. Тому є 3 інструменти в інформаційному полі, час від часу відбуваються ці інформаційні кампанії. 3 наративи російської пропаганди і інформаційної політики відносно Мінських угод. Перше, це те, що Мінським угодам немає альтернативи і вони є обов'язковими, як казав Володимир Путін у грудні, що вони мають силу міжнародного закону. Да? Угу. Насправді цього немає, це маніпуляція.
ті, хто не дивився статут ООН, не розуміють повноваження Радбезу ООН, вони оце повторюють, оцю дурницю маніпулятивну, відверту, в тому числі доктори і кандидати наук у нас. В цих мінських угодах Україна сама й потрапляє у маніпуляції. Ну, так. І оце маніпулятивне твердження, що мінські угоди мають силу міжнародного закону. Брехня. Дивіться статут ООН і розбирайтесь з матеріальною частиною міжнародного права. Другий момент – це те, що якщо Україна відмовиться від виконання Мінських угод, то з Росії знімуть санкції. І натякають, що якісь там міжнародні партнери сказали, ну що ж, якщо ж ви вийдете, теж брехня, не знаю, хто це казав, може, який недоумок, вибачте, недоучений, який казав західний діяч. Захід дає чітко розуміти, що санкції прив'язані до порушення Росією норм міжнародного права. Тобто до жодного переговорного формату, до жодного меморандуму, яким є Мінські угоди, санкції не прив'язані. А росіяни намагаються нас змусити, залякати, що от якщо ви не виконуєте цей обов'язковий міжнародний закон, як ви будете виходити? Не виходьте, виконуйте те, що нам вигідно. І оце ж знімуть санкції. Це насправді інструменти, такі лукаві інструменти, які працюють на Росії. Ну і третій інструмент – це пострілюють час від часу. Ми бачимо. До речі, я хотів запитати про припинення вогню на Донбасі. Щось його ніяк і не припинять. Бо є вчора була новина, що вже є загиблі певні. Ну, а якщо говорити про припинення вогню, тут є, так би мовити, відносні ступені, порівняння. Тому якщо порівнювати з тим, що було до 12 лютого 2015 року, це бої за Донецький аеропорт, це бої за Дебальцево. І, до речі, якщо хтось говорить, що Мінські угоди, підписання їх призвело до зупинки бойових дій, нічого подібного. Треба згадати, як ще 2-3 дні після їх підписання запеклі бої за Дебальцево точилися. Да? Тобто Мінські угоди, навіть після того, як підписані, вони не зупинили. Так. І оце ми бачимо після того. Чому? Тому що тоді це тактичні були питання, стратегічні вирівнювання лінії фронту, це військова наука, військова частина. Але чому їх зараз немає, оцього повного припинення вогню? Ми бачимо, що то менше стріляють, більше стріляють, загострення то в Авдіївській, у промзоні, то ще. І зараз ми бачили по 20-му року, що доволі тривалий, справді небачений період, коли тихо було, майже тихо, да? Небачена тиша і тривала тиша. Але знову активізувалася. Я думаю, що таким чином сепаратисти і Росія, яка їх контролює, намагаються, так би мовити, до пам'ятних дат бої за аеропорт, Дебальцево плюс Мінські угоди, тобто вони так це святкують, умовно кажучи. Да? Ну і плюс, як я сказав, це певною мірою такий сигнал українській стороні, що, якщо ви не хочете виконувати оті наші вимоги з приводу особливого статусу, немає ані політичного просування, і обміни і через те зупинили. І ми маємо право теж не виконувати. І пострілюємо, да. Тобто це такий елемент психологічного тиску на Україну. Розумієте? А в цій ситуації можна ще сказати, що це Україна стріляє. А там за світу розберіться, хто там правда, хто неправда. Ми для них все-таки загалом не те, що однакові, вони розуміють, що Росія – головний винуватець ситуації на сході України. Але разом тим, хто там тактично порушує цей режим тиші, тут не завжди однаково. Вони бачать, що переважно росіяни. Цим можна маніпулювати. Та, в принципі, цими маніпулюють. Тим більше, дивіться, Радбез ООН, коли вони зібрали, це ж росіяни ініціювали. Я не знаю, що наш МІД, МЗС робив, тому що насправді, ото як тільки приїхала отая Сімонян, в Донецьк. Як тільки вона закликала, що Росія матушка візьмі нас, то насправді тут треба було просто закатувати істерику на увесь світ, вимагати негайного скликання Радбезу ООН і вимагати санкцій проти Росії. Чому? Тому що фактично ми побачили оцей форум, на якому лідери сепаратистських оцих організацій ЛНР, ДНР проголошували нову доктрину, і виступ Сімоньян, це не якась тьотя Мотя приїхала з валізами, там туристка, з Росії, це керівник
державного медіахолдингу, головного медіахолдингу, державного, підкреслюю, Російською Федерацією. Це якщо ви глянете по всіх майданчиках, по всіх, то це поряд стоять Кремль і оце ці люди, це частина саме кремлівської команди, але вони виконують пропагандистські інформаційні. На вашу думку. І виходить, що ми чомусь. Чому ми не реагуємо? Чому оце ми іноді пропускаємо ці моменти, коли треба жорстко відреагувати? І треба було вимагати від взагалі істерику, яке сказав, закатувати вже з іншим контекстом. Росія здійснює повзучу анексію. Оце треба було акцентувати. І ще це таке кричуще порушення Мінських угод, цей візит, оця доктрина, вони фактично є свідченням того, що Росія грається в подвійну гру. І якщо вони кажуть, що посередники, то треба було вимагати негайно, давайте, або ви посередники і повертаєте контроль над кордоном, хоч нам прямо, хоч якимось там міжнародним силам закрити кордон, цей на ділянку, або ж тоді ви не посередник, тому що це виходить як вже елемент повзучої анексії. А в нас нічого цього не зробили. Тому я думаю, зараз реалістично, що для багатьох очевидно, що Мінські угоди не працюють і не будуть працювати. Ще звертаю увагу, акцент. Кажуть, відмова від Мінських угод. Насправді є Мінський процес і Мінські угоди. Так от, Мінські угоди – це текст. Якась, ну, умовно ухвалений, спільно схвалений такий алгоритм, як вирішувати проблему. Це ті 13 проблему. Пунктів. А Мінський процес, щоб ви розуміли, це не тотожний Мінським угодам. Тому що так вийшло, що всі переговори проходять у Мінську. І насправді Мінський процес – це процес якраз дипломатичних, політичних зусиль по вирішенню кризи, а не військових. Так. І в цьому є різниця. А інколи оце цим маніпулюють. Насправді, дійсно, якщо Україна вийде з Мінського процесу, тобто вирішить застосувати збройні сили для одностороннього вирішення проблеми, то тоді так. Я не думаю, що з Росії знімуть санкції, але з приводу Росії, з приводу України ставлення у світі погіршиться. Наскільки вірогідний варіант, що Україна таки вийде з Мінського процесу? З Мінських угод я б рекомендував владі зробити це м'яко, не відмовляючись від духу. До речі, Леонід Кравчук сказав, що не відмовляючись від духу. І Єрмак, до речі, про це сказав в останні дні, це було інтерв'ю. Справа в тому, що так, зараз... Єрмак, пан Єрмак, до речі, саме і сказав, що у тій редакції, в якій зараз вони прийняті, ці Мінські угоди, вони не можуть бути так от, реалізовані. І нема чого займатися реалізацією, товкти воду в ступі, тупцюватися на місці. Тому що незмінними залишаються оці пункти. Зараз у влади є один лише адекватний варіант. Це, по-перше, акцентувати міжнародне право, з опорою на міжнародне право, увагу на реальному статусі Російської Федерації в цих подіях. Не на вигаданих нормах, якими у нас користуються багато років, а реальних нормах міжнародного права, які кваліфікують події на Донбасі. По-друге, це запропонувати новий, альтернативний, реалістичний, прагматичний комплекс заходів, замість того, що чим є Мінські угоди, там теж комплекс заходів. Тому оце потрібно вирішувати. Але вони не здатні, принаймні, по тому, що я бачу, не здатні мислити іншими концепціями, іншими підходами. Оця команда, в вузькому смислі, вони закапсульовані і вони не в змозі щось ми таке не можемо нове вибратися, народити. Слухайте, вибратися все з цього замкнутого кола. Народити таке, не можуть. Дивіться, у нас, в принципі, політика популізму, ну, якщо бути чесними, у нас з приходом нашого президента нічого, в принципі, не змінилося із того, що він казав. Мене цікавить особисто те, чи реально вже дійти до миру на Донбасі, закінчити кровопролиття і вже вирішити, ну, в кінці кінців цю ситуацію? Реально цілком не те, що вирішити, але досягти стратегічного прогресу, тобто прогресу саме дійсно у поверненні, оце шлях повернення, оця частина. То, що там тактичні питання, обміни, гуманітарні, там пункти пропуску, це все тактичні, це реквізити, ви бачите, якщо говорити, переносити, це реквізити. А от головний магістральний процес – це оператори, режисери, все інше, освітлення. Оце воно стратегічний цей напрям, да?
Тобто у цьому є, але треба змінити підходи. Я вже сказав до моменту, я думаю, що у мене є уявлення покрокової стратегії. Перші два кроки – це питання кордону, як я вже сказав, або Росія. Особливо після того, як оце та Сімонян була і закликала «Росія, візьми нас». Перше – це питання руба поставити питання кордону. Фактично, якщо ви, якщо ви не сторона конфлікту вважаєте, докажіть. Віддайте ділянку кордону. І все. І тоді знімається частина питання. А далі? Далі питання амністії. Але не в тій редакції, яку я бачу там. От, до речі, те, що Резніков пропонує закон про реінтеграцію. Ну, я вам скажу так. Цей закон не можна ухвалювати. Наша біда не просто популізм. Він значною мірою заважав нам і заважає зараз. А кадри. От вони наче в якихось сферах і компетентні, не, гарні слухайте, фахівці. Так же ж... Але виходить те, що вони написали, оце для прикладу оцей закон про реінтеграцію. Там зробили небачені речі. Це такий монстр. Його зліпили багато фрагментів. По-перше, не можна писати от такий набір різних пунктів, да, законодавчих. Я не беру те, що там еклектика, там понабирали з якихось дисертацій. Мало конкретики, так, але багато. Як у нас можна щось наперед написати професійно, якщо у нас кум, сват, брат і всі так, ні, от, на позиціях? Оце про цей закон, який я сказав, він насправді складається з гарних професійних речей. Видасть чиїхось дисертації, фрагменти, зі статей. Да. Але якщо мислити з точки зору технологій, тобто з точки зору реалізації, то це не працюючий заздалегідь документ. Він громісткий, перше. Да? По-друге, не можна все одразу так прописувати. Ми не знаємо, які конкретно будуть кроки. Я приблизно знаю, у мене є алгоритм, це сказав, да? Що робити. Але для кожного кроку настає свій час. І оцей кожен свій час визначає закон, який потрібно прийняти для реалізації певних завдань. А там об'єднали і питання Криму, і питання Донбасу. Тобто концептуально, наче й правильне бачення. Наче, розумієте? Дійсно, але... закон такий громісткий, складається з професійних фрагментів, з чогось, написаних професійно. Але з точки зору політики, державного управління і управлінських технологій, це монстр, який не життєздатний взагалі. Тому це питання кадрів. Да? Я бачу, що альтернативних підходів поки що немає. Пане Володимире, якщо трошечки відходячи від питання Мінських угод, ще хотілося б отаку новину з вами обговорити. Вчора з'явилася вона. Ілон Маск у додатку Twitter звернувся до Путіна, так, запросив його поспілкуватися. Що, на вашу думку, це мало б значити? Які наслідки можуть бути для України? Так, які наслідки для України цієї розмови? Взагалі, що він може з ним обговорювати? Ой, я думаю, що це якісь, знаєте, піар? Свої, да, піар, можливо, якісь забаганки самого Ілона Маска, тому якщо так припустити, про що вони, в чому смисл цієї розмови для Путіна в тому, що дивіться, Росія визнана така, да, Ілон Маск там поспілкувався з нашим президентом, як цінують наші, мовляв, російські досягнення в космосі і таке інше. Але ж це для Ілон Маск написав для Путіну. Для Маска, да, ну, про що він може поговорити? Поговорити про космічні програми і про ракети. Але ж знову таки, якщо говорити про співробітництво, воно неможливе через низку питань. Я думаю, Ілон Маск хотів би зачепити якісь питання, пов'язані з внутрішньою російською політикою. А нашу Маску йому треба та внутрішня політика російська? Я думаю, щоб продемонструвати занепокоєність з приводу громадянського суспільства. Ви розумієте, Маск, він вийшов на той рівень, коли він вже медійна персона, і можливо він просто... Що б він не написав, кожне його слово, воно сприймається. Він намагається додати до свого іміджу, от дивіться, як зірки, да, кіно. Вони чим займаються? Благодійні фонди. Вони там допомога голодуючим, допомога там в зонах війни, да, гуманітарні. От можливо і Маск вирішив, вже досягши от певних результатів,
про щось поговорити, про можливе співробітництво відносно космосу, хоча вони конкуренти, да, з Росією, і, можливо, про замовити, так би мовити, словечко за російську опозицію, там, чи ще що. Тобто це забаганки багатих людей, які, в принципі, не можуть ні на що вплинути. Тому що, щоб там Маск не казав Путіну, ви дивіться, вони жорстко спарінгують з Європою, зі Сполученими Штатами. Да? Тобто хто такий Маск з точки зору політики? Хто такий Маск? Ну, та закриють усі аккаунти, доступ на територію Російської Федерації, аж бігом, і все Маск. І літай, приїхали. І літай собі на своїх ракетах, так, там, де захочеш, тільки не, тебе не буде в Росії, ніхто ні читати, не бачить. Пане Володимир, я вам дуже вдячний за коментар, дякую, що ви до нас завітали. Дякую. Ми рухаємося далі. У народі кажуть, що перегляд на нашій YouTube-сторінці найкращих та найяскравіших моментів наших ефірів покращує імунітет. Шановні, підписуйтесь. Бажаєте бути у брендах, у трендах і в гарному настрої? Тисніть дзвіночок і будете завжди з нами.